Шановні студенти, ми з вами продовжуємо дистанційний курс лекцій. І сьогодні ми будемо з вами знову розглядати, аналізувати норму промовляння передньоязикових звуків, губно-зубних звуків і особливості порушення і особливості логопедичного втручання з приводу цих порушень. Отже, ми розпочинаємо нашу роботу з приголосного звуку. Будь ласка, презентацію. З приголосного звуку. Звук «д». Ми бачимо гарну презентацію. Звук «д». Ми бачимо, що поряд з ним, з твердим звуком, є м'який. Отже, ми будемо з вами розглядати як тверду, так і м'яку форму. Наступний слайд, будь ласка. Ви бачите на слайді профіль, артикуляційну позицію цього звуку. Давайте ми ще раз з вами згадаємо його. Це звук язиковий. Активну участь в промовлянні цього звуку приймає язик. Язик піднімається догори. Кінчик язика створює змичку з верхніми альвеолами або з верхніми різцями. Бокові края піднімаються, прилягають до верхніх кутніх зубів і створюють жилобок, по якому проходить струмень повітря, який потрапляє на кінчик язика і розриває перепону. І в нас виходить звук «д». Я ще можу сказати, що, і ми бачимо на профілі, що м'яке піднебіння піднімається, воно закриває прохід в носову порожнину, і повітря повноцінним повітряним струменем виходить через ротову порожнину, отже звук ротовий, ще раз кажу, потрапляє на кінчик язика і виходить через центр ротової порожнини. Голосові зв'язки при цьому вібрують, тобто звук «ди» це дзвінкий звук, і йому повноцінна пара – це звук «ти», який ми з вами також розглядали. Ми бачимо малюнки, як дитина піднімає язик і промовляє звук «ди». В наступному слайді ми з вами побачимо характеристику цього звуку. Я не буду її озвучувати, це ми все з вами вивчали, це для того, щоб ви запам'ятали, на згадку вам. Приголос, неротовий, твердий, і кожну цю позицію ви повинні мені обов'язково пояснювати, чому зімкнений, тому що змичка, чому дзвінкий, тому що працюють голосові зв'язки, парний глухого до звуку «ти». І м'який також звук існує. На наступному слайді ми з вами зараз переглянемо, які ж бувають порушення цього звуку, і які причини порушення. Чому у дитини порушується такий звук? Він може порушуватися, і ми можемо спостерігати саме неточність у рухах, положеннях органів артикуляції. До цього може призводити саме міжзубна вимова, тобто спотворена вимова цього звуку. Дитина просовує язик між верхніми і нижніми різцями і промовляє звук спотворено. Причина міжзубної вимови. Причина міжзубної вимови можуть бути проблеми іннервації м'язів язика і проблеми зубощелепної системи, проблеми прикуса, проблеми будови зубного ряду. Все це логопед повинен враховувати в своїй діагностиці і в напрямках корекційної роботи. Також може спостерігатись пом'якшена вимова звуків. Пом'якшена вимова звуків обов'язково буде пов'язана зі станом м'язів язика. Якщо стани м'язів язика будуть нерівномірними, тобто будуть або спазмованими, або розслабленими, ми можемо спостерігати саме пом'якшену вимову. Гугнява вимова. Гугнява або носова вимова буде говорити нам про те, що у дитини проблеми мовлинєвого дихання або проблеми роботи м'якого піднебіння. Звук «д» може бути взагалі відсутній в мовленні дитини. Тут треба з'ясовувати, чому звук раннього онтогенезу не сформувався у дитини, або вона його не чує в мовленні дорослих, або в неї може бути навіть коротка підязикова вуздечка, тому що звук «д» – це звук верхнього ряду.
Звук «ди» дитина може замінювати на звук «ти» і навпаки. Наприклад, замість «дом» дитина каже «тон», замість «так» вона каже «дак». Тобто обов'язково, коли йде заміна, ви повинні для себе з'ясувати, що у своїй більшості це пов'язано з недоліками мовленнєвого слуху, тобто фонематичного сприймання. І в цьому випадку треба працювати над фонематичним слухом дитини, а потім займатися постановкою слуху. А іноді дитина звук «ди» замінює на м'яку форму, це також може бути проблеми або фонематичного слуху, або проблеми саме м'язового стану язика. І дзвінкий звук «ди» дитина може вимовляти глухо. Це можуть бути проблеми порушення інервації голосових зв'язок, інервації м'язів голосових зв'язок, або проблема мовленнєвого дихання. Також треба аналізувати всі ці порушення і, відповідно, їх визначати напрямки корекційної роботи. Тепер, давайте, як же цей звук виправляти? Які методи може використовувати логопед під час постановки звуку? Підготовчий етап. Звісно, артикуляційні, голосові, дихальні вправи, вправи на розвиток фонематичного сприймання. Які артикуляційні вправи доцільно використовувати? Ті вправи, які будуть приближені до артикуляції цього звуку, тобто вироблення цих вмінь піднімати язик, утримувати в певній артикуляційній позиції. Це може бути, як на слайді зображена гойдалка, підняти язик за верхні зуби, підняти, опустити за нижні зуби. Це може бути грибочок, утримання язика в певній артикуляційній позиції. Дихальні вправи також повинні бути спрямовані на вміння дитини робити вдих-видих і спрямовувати струмень повітря на піднятий язик догори, на кінчик язика, який саме і утворює цей звук. Все це треба робити перед дзеркалом для того, щоб включати у роботу усі аналізаторні системи дитини і ми бачимо методи постановки на цьому слайді. Навчити дитину утримувати широкий язик за допомогою артикуляційних вправ, робити вдих, дихати на цю змичку і розривати її. Це можна робити спочатку без включення голосу, потім робити з включенням голосу. Наступний слайд, будь ласка. На наступному слайді ми також бачимо інші методи постановки. Ми бачимо, що ми можемо використовувати голосні звуки. Голосні звуки ми при постановці язикових будемо постійно використовувати як для постановки, так і для автоматизації цих звуків. Тому дитина піднімає язик, ставить язик в певну артикуляційну позицію, приєднуємо звук «а» і на видосі промовляємо повний склад. Да, намагаємо широко відкривати ротову порожнину. Також для постановки звука «ди» ми можемо використовувати базовий звук «ти», якщо він у дитини збережений, якщо він існує. Тобто це швидке промовляння, довготривале звука «ти» з концентрацією уваги на роботу голосових зв'язок. Ви кладете ручку на голосові зв'язки, робите повноцінний вдих, промовляєте звук «ти-ти-ти-ти-ти» з напруженням на твердій атації, і у дитини виходить звук «ди». Тобто включаємо в роботу голосові зв'язки. Тобто ці такі класичні методи постановки цього звуку ви можете використовувати обов'язково і працювати з такими дітьми. Наступний звук, який ми з вами будемо розглядати сьогодні, це звук «ни». Це звук особливий. Ми зараз з вами проаналізуємо, чому він особливий. Їх всього два – «ни» і «ми», і вони дійсно особливі. Вони особливі тому, що це звуки носові. Тобто під час промовляння звуку «ни» повітря частково виходить через ніс, тому він має такий трішечки назальний відтінок. На слайді ви бачите профіль з промовлянням цього звуку, з артикуляцією
Язик також верхнього ряду. Губи набувають положення наступних голосних. Кінчик язика впирається в верхні альвеоли або зуби. Також утворює змичку. Трішечки навіть піднімається передня частина спинки. Бокові края утворюють прохід, піднімаються, змикаються з кутніми зубами, утворюють прохід для струменя повітря. От, м'яке піднебіння не піднімається і воно не закриває прохід в носову порожнину, тому повітря частково потрапляє вниз. Голосові зв'язки зімкнуті і вони вібрують. Це треба пам'ятати під час постановки цього звуку і під час роботи з мовленнєвим диханням. Тому що, ще раз зосереджу увагу, повітряний струмень не виходить через ротову порожнину у повному об'ємі, він частково виходить через ніс. І це можна відчути, коли ви ставите долоньку під час промовляння цього звуку, ми будемо чути, що нема такого струменя повітря, як при інших приголосних звуках. В наступному слайді ми побачимо його класифікацію, характеристику: приголосний, носовий, твердий, передньоязиковий, сонорний. Тобто ці всі моменти, які ми з вами вивчали і розглядали раніше. Цю характеристику вам необхідно знати. Як же порушуються звук «ни»? Порушення вимови звуку «ни» буде проявлятися у неточностях, у рухах і положеннях органів артикуляції. Міжзубна вимова, пом'якшена вимова, носова або гугнява вимова. І причини цьому можуть бути в першому випадку порушення будови, зубощелепні якісь проблеми, пом'якшена вимова, це може бути стан м'язів язика, робота гугнява вимова, це може бути і робота м'якого піднебіння, і робота саме проблеми мовленнєвого дихання. Якщо всі ці проблеми є, то ви вже розумієте, як треба працювати з тим. Постановку. Трішечки ми пропустили слайд, там ще така проблема може бути, як взагалі звук може бути відсутній у дитини, да? Або замінюватися на м'яку форму. Так от, відсутність і заміна, це може бути пов'язано саме з фонематичними процесами. Далі, будь ласка, яка ж методи постановки цього звуку? Загально прийняті послідовність, вправи різного напрямку, артикуляційні, голосові, дихальні, фонематичні. Треба правильно підібрати фонематичні вправи на відплескування цього звука в ізольованій формі, в поєднанні з голосними, визначення цього звука, якщо це вже доросла дитина, вже вона годується там до школи, визначена позицію цього звука або в яких словах він знаходиться. Опять-таки ми використовуємо дзеркало, увагу дитини, слухову, зорову на артикуляцію звертаємо увагу. І методи постановки, також використання широкого язика, підняття його догори, або дитина, коли виконує артикуляційні вправи, це робить, піднімає, або ви їй допомагаєте за допомогою міогімнастики, ще раз наголошую на такому сучасному методі, який є спеціальні зонди міогімнастичні, там такі шарики на зондах, які дитина піднімає власним язиком і створює оці динамічні рухи. Також ми використовуємо дихання, придаємо язику певну позу, робимо вдих, видих на язик, і таким чином ми формуємо цей звук. Тобто узгоджуємо і рухи, і дихання, і фонематичний слух дитини, і дзеркало, як зоровий контроль над своїм власним мовленням. Далі, на наступному слайді ми побачимо інші методи постановки. Ми бачимо, що в основному ми використовуємо дихання і використовуємо голосний звук. Ще раз наголошую на тому, що голосний звук завжди допомагає нам саме в постановці звуків раннього онтогенезу, таких як «ни», «ти», «ди», які ми розглядали вище. Далі.
Зараз декілька слайдів. Ми хочемо акцентувати увагу на м'яких формах тих звуків, які ми розглянули. Поки ви читаєте цей слайд, розглядаєте, я вам хочу сказати, що м'які форми відрізняються від твердих тим, що трішечки послабляється спинка язика, і язик трішечки розслаблюється при м'яких формах. М'які форми ми допускаємо заміну твердих форм на м'яких у ранньому віці, приблизно до 4 років. Дитина має право замінювати тверду форму на м'яку, але після певного віку дитина вже повинна, наступний слайд, будь ласка, дитина повинна диференціювати м'які і тверді форми. От на цьому слайді ми бачимо, що м'які форми ми можемо використовувати для постановки твердих форм. І також тверді форми для постановки м'яких. Отже, м'які форми мають право існувати ізольовано до певного віку, але вже після 4 років дитина чітко повинна казати тверді і м'які форми. Далі. Наступний звук, який ми сьогодні проаналізуємо, це звук «ви». Це губнозубний звук, звук, який, будь ласка, наступний слайд. Ми бачимо профіль цього звуку, ви бачите, що язик практично не працює під час промовляння цього звуку. Звук також створюється в ранньому віці, в ранньому дошкільному віці. Працює. Чим він складний? Тим, що дитина повинна узгоджувати роботу губи, нижньої губи. Нижня губа під час промовляння підтягується до верхніх хрестів і утворюється щілина, через яку проходить струмень повітря. М'яке піднебіння піднімається, робиться вдих через ніс, м'яке піднебіння піднімається. Увесь повітряний струмень проходить через голосові зв'язки, які вібрують. Звук дзвінкий, і повітря виходить через ротову порожнину, виходить через цю щілину, яку утворює нижня губа і верхні рісті, і має певний такий звук. На наступному слайді ми зараз побачимо з вами характеристику цього звуку, з якою ви знайомі. Далі я хочу звернути вашу увагу на порушення. Як же цей звук може порушуватися в активній мовленні дитини? Ми можемо спостерігати неточності у рухах, положеннях органів артикуляції. І вони будуть пов'язані з будовою зубощелепної системи. Тому що якщо у дитини рідкі зуби, проблеми прикуса, відкритий прикус, то саме промовляння, чіткість промовляння звука «ви» буде порушуватися. Ми бачимо, що неправильний прикус, прогнія, прогнатія, незрушення верхньої губи, порушення іннервації кругового м'язу, тому що все ж таки нижня губа – це круговий м'яз рота, і якщо іннервація недостатня або порушена, або має певні особливості, то чіткість звука буде порушуватися. У дитини може бути відсутній звук «ви». Це також залежить від її фонематичного слуха. Також звук «ви» дитина може замінювати на «фи» або на звук «у». Тобто на ті звуки, де також активну участь приймають губи. Дитина може не диференціювати їх артикуляційну позицію і замінювати, і це може бути пов'язане з проблемами фонематичного слуху. І гугнява вимова – це проблеми роботи м'якого піднебіння і проблеми мовленнєвого дихання. Як же виправляти ці звуки? Логопедична робота з приводу постановки цих звуків. Загальні прийняті вправи, які я вже промовляла для будь-яких звуків, артикуляційні, голосові, дихальні, фонематичні. Треба логопеду вміти підібрати ці вправи відповідно віку дитини, інтелекту, особливості структури дефекту і створити індивідуальну корекційну програму в залежності від її анамнезу. Обов'язково включення усіх аналізаторних систем. Дитина повинна знати, вміти, показувати і користуватись дзеркалом. Ми повинні з вами, мета нашої постановки, навчити дитину утворювати щілину між нижньою і верхньою губою. Наприклад, дитина, вона повинна чітко диференціювати, що А – ротова порожнина відкрита,
А звук В, у нас іде вона напівзакрита, і губа підтягується до верхніх різців. При цьому ми повинні дихати на губи. Дихання струмень повинен бути спрямований саме на щілину між губами і верхніми різцями. На це треба акцентувати увагу дитини. Далі, інші способи постановки звуку. Ми бачимо, що під час постановки дуже часто використовують базовий звук «і». Ми бачимо, що «і» – це посмішка. І коли дитина каже дуже протяжно звук «і», ми можемо пальцем підтягувати її, підштовхувати верхню губу до зближення з нижню губу до зближення з верхніми різцями і пускати саме струмінь повітря на цю частину. І дитина буде промовляти звук «ів». Це протяжно під час видиху. Також ми повинні обов'язково показати дитині різницю «ви» і «фи». Вона повинна їх диференціювати між собою. І працювати, звісно, над фонематичним слухом, тому що порушення цих звуків «ви» і «фи» – це проблема фонематичного слуху. Якщо дитина їх плутає або не створює, це буде проблема. Дитина не чує його в вашому мовленні і не буде створювати в своєму мовленні. Тепер ми з вами переходимо на інший звук – звук «фи». Яка ж особливість саме цього звуку, які порушення можуть бути? Ви бачите на слайді артикуляцію цього звуку. Також цей звук створюється зближенням нижньої губи з верхніми різцями. Чим же він відрізняється від звуку «ви»? Він відрізняється тим, що голосові зв'язки дитини не вібрують. М'яке піднебіння також піднімається, закриває прохід носову порожнину, і на слайді бачимо, що голосові зв'язки розімкнуті і не вібрують. І струмень видуховуємо повітря ми можемо почути на нашій долоньці. Тобто, якщо у дитини буде порушуватися звук «ви», найчастіше може в неї також приєднуватися порушення звука «фи». Тому що їх артикуляція різниця між собою практично лише роботою голосових зв'язок. Як може порушуватись цей звук? Це його характеристика. І як же він може порушуватися? Порушення промовляння. Ми бачимо на слайді, нам чітко показано саме порушення зубного ряду, порушення прикусу, що впливає саме на неточність промовляння цих звуків. Тобто неправильна будова зубощелепної системи, рідкі зуби, відсутність різців, неправильний прикус, що входить прогнація, прогнія, незручення верхньої губи, інервація обов'язково, тому що працюють і щелепи, і нижня губа. Тобто при порушенні інервації у дитини може спостерігатися надмірне або недостатнє зближення нижньої губи із краєм верхніх різців. Тут треба обов'язково з'ясовувати. На допомогу нам йдуть ортодонти, на допомогу нам стоматологи. Консультація обов'язково повинна бути. Якщо ми бачимо у дітей порушення інервації, треба обов'язково направити на консультацію до невролога, тому що логопедія безпосередньо пов'язана з медициною, це загальновідомий факт. І без медичних працівників, без нашої злагодженої і сумісної роботи ми не зможемо допомогти цим дітям. Тому логопед повинен знати, куди направити і з якою метою. Також звук «фи» може бути відсутній і може вимовлятися гугняво. Відсутність – це, будь ласка, діагностуємо фонематичні процеси, вони можуть бути порушені, а гугнява вимова – це порушення мовного дихання або порушення роботи м'якого піднебіння. Як же виправляти цей звук?
виправляти цей звук. Опять-таки, індивідуально, враховуючи усі особливості діагнозу і дитини, психологічну особливість, висновки фахівців, які я назвала вище, ми розробляємо індивідуальну корекційну роботу, обов'язково звертаємо увагу на вправи, на дихання, на голосові, на фонематичні процеси, обов'язково узгоджуємо роботу усіх аналізаторних систем, знання дитини. І мета нашої роботи – це навчити дитину утримувати щілину нижньою губою, тобто підтягувати цю нижню губу і утримувати в певній позиції, тому що для того, щоб вийшов струмень повітря і був чіткий звук, дитина повинна декілька секунд, там, мілісекунд утримувати язик біля верхніх хрестів. Іноді дитина не може утримувати, і тоді губа опускається, і звука нема. Тому ця позиція, дуже гарно ця вправа посмішка працює, якщо будете підбирати артикуляційні вправи. І ви бачите, коли я кажу «і», я утримую дуже довго губу в певній позиції, беремо пальчик, підставляємо під нижню губу і підтягуємо. І дуємо на цю щілину. Ми обов'язково повинні показати дитині відмінність звука «фи» від звука «ви». Також ми можемо використовувати різну ігрову діяльність, тобто імітувати певні рухи, наприклад, у нас «горячий чай», або як шипить чайник. Все ці ігрові форми будуть допомагати дитині сформувати. Пам'ятаємо, що це порушення у дітей раннього віку, да? У дітей до 5-річного віку в основному ми будемо коригувати. Тому всі ці моменти треба враховувати і безпосередньо розвивати фонематичний слух, слухове сприймання і диференціацію цих звуків від подібних звуків до звучання «фи», «ви». Далі ми можемо побачити з вами інші, не бачимо вже інших методів, значить я вам всі методи вже розповіла. Дякую вам за увагу. І наприкінці нашої лекції хочу підвести її підсумки і сказати. Отже, ми з вами розглянули звуки губно-губні, губно-зубні. На протязі двох лекцій ми також з вами розглянули, вже почали розглядати язикові звуки. Що треба вам запам'ятати? Вам треба запам'ятати, що у дитини можуть порушуватися усі звуки мовлення, починаючи від голосних, губно-зубних, язикових. Ці порушення, які ми сьогодні проаналізували, вони не досить часто зустрічаються при дислалії. Є інші порушення, сигматизми, шиплячі, свистячі, ротоцизми, порушення задньоязикових. Вони будуть найчастіше зустрічатися в вашій практиці, але саме порушення цих звуків, воно може залишитись на все життя у дитини. Порушення цих звуків буде впливати як на якість активного мовлення, на звукову сторону мовлення, також воно буде впливати на дикцію дорослої людини. Воно буде впливати саме на формування писемного мовлення, що суттєво буде відображатися на засвоєння програм навчального циклу дитини, коли вона піде до школи. Тобто ваша логопедична корекція допоможе становленню як особистості і допоможе дитині оволодіти писемним мовленням у майбутньому. Дякую вам за увагу. І наступних наших зустрічей ми продовжимо наші лекції, будемо розглядати інші складні проблеми звукової сторони мовлення.